Refinish – ексклюзивний дистриб'ютор в Україну торгової марки ICR Sprint. Всім привіт! Сьогодні ми перефарбуємо BMW і змінимо його на колір Mazda 46V. Перше, що зробимо, покриємо кузов двома шарами базової фарби. Фарба, яку я наношу, це Sprint Aqua System, яка робить покриття ідеально рівним. Як ви вже знаєте, ця фарба наноситься методом «мокрий по мокрому», створюючи рівномірний та гладкий шар, готовий для нанесення тонувального лаку. Ця фарба містить закріплювач, що робить покриття довговічним та нейтралізує залишки води. Після нанесення фарби на водній основі я приступаю до нанесення тонувального лаку. Для нанесення тонувального лаку ми рекомендуємо лаки HS. Цей тип лаку дозволяє наносити лак методом «мокрий по мокрому», завдяки чому тонуючий лак набуває відтінок за 2-3 покриття. Лак, який ми використовуємо для виконання цієї роботи, це лак Sprint H55HS із затверджувач C22 та барвник I2-558, який надає цьому лаку червонуватого відтінку. Після того, як ви змішали тонувальний лак з затверджувачем, треба додати 10% акрилового розчинника. Ця суміш зробить нанесення тонувального лаку рівномірним, не залишаючи ніяких тіней ні плям при фарбуванні. Дуже важлива рекомендація при нанесенні тонувального лаку полягає в тому, щоб ви не проходили по краям, а переходили безпосередньо до нанесення лаку на частини. При дотриманні цієї рекомендації ви досягнете того, що краї не будуть переобтяжені та затемнені. Як бачите, нанесення кольору набуває яскравого червоного відтінку, і це лише перший шар. При лакуванні капоту та даху дуже важливо зробити правильний перехід, підтримуючи однакову дистанцію та однакову подачу матеріалу, щоб не порушити тон кольору на стику. Якщо при нанесенні першого шару ви помітили невеличкі тіні, не хвилюйтесь, тому що під час нанесення другого шару вони самоусунуться та вирівняються. Ці невеличкі плями або тіні, які ви можете помітити при нанесенні тонуючого лаку фарбопультом, який ви використовуєте, пояснюються контрастом між металевим рожевим кольором, який ми маємо нижче, та нанесенням тонувального лаку. Незважаючи на те, що кожен маляр має свій спосіб лакування, ми завжди радимо лакувати транспортні засоби ззаду вперед, закінчуючи крилами та капотом. Вище ми залишаємо вам посилання про те, як слід лакувати автомобілі, застосовуючи метод «мокрий по мокрому». При нанесенні тонуючого лаку краще наносити на бокову частину за один раз, або лакувати 2-3 частини підряд, уникаючи тим самим з'єднань при лакуванні. Як бачите, нанесення тонувального лаку виходить рівномірним та гладким. Налаштування, які ми застосували при використанні фарбопульта. Повністю відкритий регулятор повітряного потоку, регулятор подачі матеріалу встановлений на 2,5 обороти і тиск 2 бар. Після цього шару ми наносимо другий шар тонуючого лаку, а потім наносимо третій шар, але вже чистим лаком, що захищає тонувальний лак. Між нанесенням першого та другого шарів тонувального лаку необхідно зачекати 15-20 хвилин для випаровування. Між нанесенням другого шару тонувального лаку та останнього шару чистого лаку необхідно зачекати 20-30 хвилин для випаровування. Дуже важливо дотримуватися цього часу випаровування між нанесеннями шарів лаку. Так ми зможемо уникнути зсування лаку при нанесенні наступного шару. Таким чином ми уникнемо того, що краї будуть підсвічені, затемнені. Другий шар нанесення, який ми покажемо у продовженні цього відео, буде таким самим, як і перший, за одним винятком. Обробляючи капот та дах, ми будемо наносити поперечний шар. Так тонувальний лак буде лягати рівномірно. Цей поперечний шар наноситься на пласкі частини, є швидким та не потребує зарядки, використовується лише для рівномірного фарбування. Далі ви можете побачити нанесення другого шару, а також швидке поперечне покриття пласких частин. Після нанесення другого шару тонувального лаку ви можете побачити остаточну обробку з нанесенням третього шару з використанням чистого лаку. Я сподіваюся, що ці поради допоможуть вам нанести колір Mazda 46V на теперішній час одного із найскладніших кольорів на ринку фарбування кузов. Якщо вам сподобалося відео, натисніть лайк, залишайте коментарі та поділіться відео, щоб допомогти збільшити громаду малярів. Ви також можете активувати дзвіночок, аби не пропустити більше нових відео. А зараз ви можете переглянути нанесення другого шару та поперечного шару на пласкі частини, а також кінцеву обробку.